Розважальний комплекс «Joy» представляє «Hot Me Weekend». П'ятниця та субота. Шамбала. Закажи два мохіто і третій отримай безкоштовно. І все це під шарівний діджей-сет від «Дімо Став». «Дімо Став». Субота, 19 травня. Нічний клуб «Joy» представляє «Піонер Паті». Прийди на свято у червоному піонерському галстуці та отримай від «Joy» коктейль «Барматуха». Вечірка проходить за підтримки торгової марки «Німіров» та резидентів клубу «Діджей Джонні», «МС Студент» та шоу-балету «Joy». Найкращі коктейлі та найсмачніші страви від коктейль-барів та ресторанів «Joy» та «Шамбала». П'ятниця та субота. Розважальний комплекс «Joy» представляє «Hot Me Weekend». Довідки за телефоном 45 17 17.